З 18 травня 2024 року в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Одним з головних пунктів закону було те, що всі чоловіки віком від 18 до 60 років та працівники медичної галузі повинні оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна було протягом 60 днів, тобто до 16 липня поточного року. Актуалізувати інформацію про себе можна по-різному – оновити дані в ТЦК, в електронному кабінеті призовника через застосунок «Резерв Плюс» та у ЦНАПі. Якщо справа стосувалася військовозобов'язаних чоловіків, які мешкали за кордоном, то вони мали можливість оновити дані онлайн. Тоді кожен громадянин України потрапив до бази оберіг. Відповідно до змін, які були прийняті в травні 2024 року, всі військовозобов'язані, резервісти та призовники повинні обновити свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Зробити це можна через ТЦК ТСП, ЦНАП або в застосунку «Резерв Плюс». Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Оновлення військово-облікових даних не означає автоматичну необхідність проходити військово-лікарську комісію. Для проходження військово-лікарської комісії громадянам будуть надсилатися окремі повістки. Громадянам, які оновили свої військово-облікові дані до 16 липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. Тим громадянам, які не встигли оновити військово-облікові дані, до них можуть бути застосовані штрафні санкції. Закарпатці для актуалізації даних найчастіше обирали центри надання адміністративних послуг. Маючи медичну освіту, я прийшла сюди згідно з закону, який недавно вступив в дію, відновити всі свої дані для того, щоб пройти у військовий облік і стати на облік. Ну, чекати недовго, тому що сьогодні день присвячений саме таким, які стають на облік. І, чесно кажучи, дівчата оперативно працюють, мені дуже подобається. І що ще головне, недовго чекати. 23 роки. Прийшов до ЦНАПу, бо тут менші очереді, ніж на ТЦК. Паспорт, ідентифікаційний код приписаний. Довелося стояти в черзі десь хвилин 40. Останній день оновлення даних доводиться оновлювати, щоб спокійніше перебувати на даний момент на Закарпатті. Що сьогодні собою принесли? Паспорт і ідентифікаційний код. Всі дані є у мене, знаходжуся тут, в межах цього ЦНАПа. Тому вибрав найкращий епізод. Небагато людей в черзі стоїть, тобто набагато краще, ніж в військкоматі, тому що там центр комплектування, тому що здоров'я трохи не таке, як ідеальне якби. І обрав цей момент, тут добре обслуговують. На облік. Це ТЦК сидіти неділю і не пройти, а тут хоч за день можна пройти. Ну так. Живої черги, так. Як обично, всі тут. Здивити? Два тижні назад я оновив дані. Зараз ходив у військомат, ТЦК, щоб здати всі ці документи для відстрочки. Я інвалід другої групи. Робіть новий витяг, щоб був оцей QR-код. Потім там писати відстрочку. До прикладу, понад 4 тисячі військовозобов'язаних оновили дані у ЦНАПі Мукачева. Для отримання цієї послуги необхідно звернутися до ЦНАПу всім військовозобов'язаним, мати при собі паспорт, ідентифікаційний код та телефон, який діє, щоб на нього отримати смс із кодом, який потім і активується у системою. Результатом цієї послуги є витяг, в якому нанесений QR-код, в якому відображається електронна копія військово-облікового документу. Ми приймаємо в середньому до 460-500 людей. Що стосується міста Іршава, то через ЦНАП тут актуалізували дані понад 2 тисячі осіб. За період 18 травня по 16 липня виконання даної постанови нам вдалося приблизно прийняти більше як 2 тисячі громадян. Варто зазначити, що виконання даної постанови приходять до нас із сусідніх районів, з областей, де також надаємо дану послугу. Якщо військовозобов'язаний не встиг оновити свої дані, то на нього чекає стягнення адміністративного характеру у розмірі від 17 до 25 тисяч гривень. Штрафи накладатимуть наступним чином. З
Сума штрафу передбачена статтею 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено 17 тисяч гривень, за повторне протягом року – 25,5 тисяч гривень. Щодо оновлення даних передбачена адміністративна відповідальність, тобто притягнення до адміністративної відповідальності. Іншого покарання в плані кримінальної відповідальності немає і не передбачено принаймні станом на сьогодні. Буде воно відбуватися наступним чином. ТЦК та СП має притягнути до відповідальності кожного військовозобов'язаного, який не оновив свої дані. Таким чоловікам надсилатимуть повістки. Якщо військовозобов'язаний не оновив дані і ігнорує повістки, то ТЦК та СП накладає штраф, а потім скеровує протокол до суду. Поліція повинна з'ясувати місце перебування порушника та може оголосити його у розшук. Притягатись до відповідальності будуть на підставі постанови керівника ТЦК та СП. Є відповідальна особа, яка готовить даний пакет документів, збирає всі докази, які підтверджуються, що військовозобов'язаний вчинив дане адмінправопорушення, надає на розгляд керівника. Керівник виносить постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо громадянин не сплатить штраф у визначений термін або за потреби не з'явиться до ТЦК, і якщо сума штрафу перевищуватиме 160 тисяч гривень, в такому разі майно військовозобов'язаного можуть арештувати, заблокувати рахунки або тимчасово обмежити керування транспортним засобом. Тоді ТЦК та СП зобов'язано відправити дану постанову до виконання, до виконавчої служби. Бо тоді вже в межах виконавчого провадження виконавча служба буде вчиняти дії щодо забезпечення виконання даної постанови, тобто сплати штрафу. Перше. Друге, вже в межах виконавчого провадження виконавець, якщо сам, знову ж, добровільно не сплатить штраф, виконавець матиме можливість застосувати примусові заходи для того, щоб сприяти виконанню даної постанови. В першу чергу, це є накладення арештів на всі рахунки, можливість позбавлення права керування або обмеження права керування транспортним засобом, також накладення арешту на все майно боржника. Також однією з санкцій є заборона виїзду за кордон тим чоловікам, які в умовах воєнного стану мали на це законні підстави. Заборона виїзду за кордон офіційна по постанові. Ну, саме на сьогодні так, військовозобов'язані не мають права виїжджати за кордон. Але навіть ті військовозобов'язані, які мають законну підставу для перетину кордону, маючи постанову державного виконавця про заборону перетину кордону, не зможуть виїхати, маючи підставу, передбачену законом. Штрафу за неоновлення військово-облікових даних можна уникнути, але потрібна поважна причина, розповідає Наталя Стегура. Військовозобов'язаний має можливість оскаржити накладання адміністративного стягнення через суд. Подати відповідну заяву можна протягом 10 днів з моменту його отримання. Має бути аргументовані підстави, чому він вважає, що він не порушує це законодавство. Тільки тоді на підставі рішення суду буде прийматися, чи задовільнити його вимоги, чи скасувати. За період, коли справа знаходиться в суді на розгляді, за весь цей період зупиняється вчинення будь-яких примусових заходів щодо виконання постанови. До об'єктивних причин для оскарження штрафу належать. Пропуск, саме банальний пропуск працівниками ТЦК та СП термінів винесення даної постанови. Військовозобов'язаний оновив свої дані, але на якійсь підставі його притягнуто до відповідальності. Військовозобов'язаний був на лікарняному, перебував у медичному закладі і фізично не мав можливості оновити ці дані. Тобто в кожної особи, напевно, буде індивідуальні випадки, але перебування за межами України на момент цього двохмісячного терміну не є підставою, тому що є веб-сервіс «Резерв Плюс», його можна скачати, будучи в будь-якій місцевості. Наостанок щодо підсумків оновлення даних. 4 мільйони 690 тисяч 496 військовозобов'язаних зробили це вчасно, повідомляють у Міноборони. Статистика наступна. У ТЦК оновили 510 тисяч 203 особи, у ЦНАП – 1 мільйон 152 тисячі 227 осіб. Та у застосунку «Резерв Плюс» це зробили 3 мільйони 28 066 українців. Нагадуємо, що чоловіки призовного віку і надалі мають можливість актуалізувати свої дані у ТЦК та СП і через додаток «Резерв Плюс». У центрах надання адміністративних послуг така опція більше не надається.